Уявіть, 1453 рік Константинополь падає. Візантія, остання велика православна імперія, зникає. І саме в цей момент на північному сході Європи з'являється нова ідея. Москва починає називати себе Третім Римом, єдиним законним центром православного світу. Але хто вигадав цю концепцію? Чи була вона релігійною, чи це була політична технологія? І головне, як одна ідея змінила історію Східної Європи на століття вперед. У 1453 році війська османського султана Мехмеда II беруть Константинополь. Для православного світу це було абсолютним шоком. Місто, яке майже 1000 років було центром Візантійської імперії, перестає існувати як християнська столиця. Візантія була не просто державою, вона вважалася спадкоємицею Римської імперії. Саме звідси походить ідея Другого Риму. Перший був, власне, сам Рим, другим, власне, Константинополь. Після падіння міста виникає вакуум влади. Православний світ залишається без єдиного політичного центру. Балканські держави вже перебувають під владою османів. Київська митрополія знаходиться у сфері впливу Литви і Польщі. На даному етапі хотів би зробити такий невеличкий історичний екскурс. Візантійська імперія – це продовження тої ж самої Римської імперії, яка поділилася на Західну і Східну. Західна – це було, власне, сам Рим, який був до того цілісний. Східна – це, власне, Візантійська імперія утворилася після того, як Західний Рим пав, ось під тиском гунів і загалом варварів. Відповідно, Візантійська вона стала, так би мовити, Другим Римом, і всі спадок все повністю на себе перебрали. В момент падіння Константинополя від Візантійської імперії залишилась, по суті, єдина столиця. Ось, бо османи, турки, вони вже в відповідності весь простір Візантійської імперії вони завоювали, все повністю ті території були терени окуповані. Ось, і після того Константинополь впав, тобто вони переназвали Константинополь Стамбулом, яку ми з вами знаємо зараз, якби сучасну назву цього дуже давнього міста. Ось, і таким чином Візантійська імперія, вона канула, власне кажучи, в вічність. І саме в цей момент починає зростати Москва. У другій половині 15 століття вона, по-перше, звільняється від залежності від Орди, централізує владу, підкорює сусідні князівства і посилює церковний вплив. Ключовим символом стає шлюб Івана III з Софією Палеог, племінницею останнього візантійського імператора. Це створює можливість заявити про символічний зв'язок із Візантією. Поки що ніхто не говорить про Третій Рим, але фундамент уже закладається. Москва починає переймати візантійські символи. Перше – це двоголовий орел. Він і зараз зберігся як гербом і символом, власне, на Росії. Друге – це імперський церемоніал. І третє – це ідею особливої місії правителя. Тобто, так би мовити, прям боготворять, власне, правителя. І з цього моменту історія перестає бути релігійною, вона вже стає просто політичним вектором. Москва починає формувати образ себе як нового центру православного світу. Саме після падіння Константинополя виникає ключове питання. Якщо Другий Рим впав, хто ж стане наступним? На цьому моменті хотів би окреслити, що ви зараз перебуваєте на каналі Контури історії. Мене звати Назар, я є автором цього каналу. Якщо ви не підписані, підпишіться. У вас під відео є біла кнопочка «Підписатися». На неї натискаєте, і ви всі наступні випуски не будете губити. І, власне, наш канал також ви не загубите. Також, якщо ви не бачили попередні відео цієї частини на каналі, після перегляду цього також його перегляньте, поверніться. Ось ми, власне, такий перший блок, за який зараз говоримо, власне, в цьому відео воно деталізовано, дуже гарно окреслено. А ми рухаємося з вами далі. Перші чіткі згадки про концепцію Третього Риму з'являються не в указах царів і не в державних документах. Їх формулює монах Філофей із Пскова на початку 16 століття. Його листи адресовані Великому князю Василію III
У цих посланнях він пише фразу, яка стане однією з найвідоміших в історії Московської держави. 2 Рима уже впали, 3-й стоїть, а 4-му просто не бути. Це ключовий момент. Філофей не просто говорить про релігію, він формує нову історичну модель світу. За цією логікою, перший Рим, давній Рим, який відпав від істинної віри. Чому відпав? Бо розп'яття Христа, так далі, це все відбувалося в 1 столітті нашої ери, власне кажучи, в давньому Римі. Другий Рим, Константинополь, він впав під ударами мусульман. Так би мовити, другий Рим, він не витримав навали, так би мовити, невірних, бо для християн мусульмани це, як і ми для них, це і невірні. Невіруючи в єдиного Бога, в відповідності для християн Христа, для мусульман це, власне, і Аллах, і пророки. І третій Рим, Москва, яка залишилася єдиним захисником православ'я. Це не випадкова фраза, вона з'являється в конкретному політичному контексті. На початку 16 століття Москва активно розширюється. Під її владою вже опинилися Новгород і Твер. Держава перетворюється з релігійного якогось просто невеличкого князівства вже на єдиний центр і досить вагомої сили. Але для нового статусу потрібна ідеологія. Ідея Третього Риму вирішує одразу декілька завдань, які стояли, власне кажучи, на той час в цьому неукріпшому осередку території. Перше, пояснює, чому Москва має особливу місію. Друге, підкреслює духовну перевагу над іншими православними землями. Третє, створює відчуття історичної неминучості. Важливо розуміти, Філофей не говорить про імперію в сучасному сенсі. Його текст, передусім, це є релігійне попередження. Він закликає правителя берегти віру, бо після Третього Риму світу вже просто не буде. Тобто, якщо б впав в уяві Філофея Третій Рим, чомусь вони собі вирішили, що це Москва тогочасна, відповідності банально світу вже після цього не буде, мається на увазі для православ'я. Тож я тут зроблю таку невеликий певний історичний екскурс скажімо так, тогочасній політичній, і взагалом релігійній обстановці. Тобто Рим, як великий бастіон давній, він вже впав. Константинополь – це був найбільший осередок православ'я, і відповідності для наших також земель, для наших теренів, тобто це був наш Рим, як для католиків відповідності Ватикан. І він падає. І логічно, що наші землі, вони вже підпадали під Велике князівство Литовське і під Польщу, тобто вони вже були більше під протекторатом, так би мовити, католиків. Москва, вона за рахунок того, що стремилася до активного росту і так далі, тобто вона вирішує, що їй долею якимось чином написано, в відповідності всі лаври, всі надбання Візантії на себе перейняти, і відповідності, як є приказка, святе місце пусте не буває. Але політичний зміст цієї формули стає очевидним дуже і дуже швидко. Ідея дозволяє Москві позиціонувати себе як центр усього православного світу, навіть тих земель, які їй не підконтрольні. Тобто вони починають свої притязяння вже пред'являти на наші землі, на Кавказі, які були православні, і так далі, і так далі. Тобто всі землі вони вже починають біля себе збирати під приводом захисту православ'я. Тут одразу ви собі можна, давайте так, не ви собі, а я буду проводити одразу сучасні паралелі. Пройшло від 16-го, зараз 21 століття, це вже скільки часу пройшло, а всі ті тейки, вся та пропаганда, всі ті навіювання і нав'язування і виправдовування для світу оцих загарбань, цих завоювань, цих поневолення і винищення народів, воно ні чорта, на жаль, не помінялося. Ще один важливий момент. Ця концепція виникає не одразу після падіння Константинополя. Тобто це не було так, що 53-й рік, з середини 15 століття, пару місяців, рік, можливо, 2, вони такі сиділи, думали, гадали, йой-йой-йой, Константинополь впав, що робити, і опа, ідеї. Ні.
Пройшло приблизно півстоліття з того часу. Ну, тобто, середина 15 століття Константинополь завойовують османи, початок 16 століття, аж тільки через там 50 років приблизно народжується відповідність ця глобальна, ну і для нас якби пагубна ідея. Це означає, що вона не була природною реакцією, а стала результатом поступового переосмислення. Ну, тобто, був один правитель, обдумували якісь там бояри еліти, другий, третій, і аж там на третьому чи на четвертому вони в відповідності додумалися, що от можна таку глобальну історію зробити. Історики звертають увагу, у листах Філофея немає прямої програми завоювань. Ну, тобто, це була релігійна людина, в нього не було одразу з такої бачення місії, та, як десь, не знаю, сучасного Гундяєва. Ось, відповідно, що ну, обов'язково потрібно завойовувати і так далі. Людина реально, скоріш за все, переживала просто як ярий християнин, він переживав за православ'я, щоб воно вціліло, вистояло, ну, і вижило, щоб, допустимо, ну, мусульмани, турки, османи, вони не добралися там ще до наших далі земель, та, бо ну, Кримське ханство, воно в подальшому набирало обертів і так далі. Ну, тобто, певні якісь підґрунтя, ну, для цього, можливо, все ж таки були і передували. Але сама логіка, так би мовити, останнього Риму створює фундамент для майбутньої політики. Бо якщо Московія – це є останній центр істинної віри, так би мовити, останній оплот, то будь-яка її дія може подаватися як захист православ'я. Саме тому релігійна формула починає перетворюватися на державну ідеологію. І це буде, власне кажучи, наступний етап, коли ідея Третього Риму переходить із монастирських листів у вже політику московських правителів. Після появи формули Філофея концепція Третього Риму не стає одразу офіційною доктриною. Але все поступово вона починає проникати у політичну культуру московської держави. На початку 16 століття Москва вже повністю завершує процес централізації. Великі князі ліквідовують автономію інших руських земель, підпорядковують боярську еліту і створюють модель сильної одноосібної влади. Тобто до цього були якісь ще удільні, там, так би мовити, князі невеличкі і так далі, були якісь бояри, які там могли управляти і так далі, а вже, власне кажучи, все повністю до центру Москви воно перебирається. Для цієї влади потрібне ідеологічне обґрунтування. Ідея Третього Риму ідеально підходить. По-перше, вона підкреслює особливу роль правителя, ну тобто вона його наділяє як і в Візантії імператора, бо в Візантії імператор це був одночасно і правитель, і захисник православ'я віри, ну і тобто дуже, скажімо так, визначальну роль, та й в будь-якій імперії імператор він робить. Друге, пояснює, чому Москва має бути центром православного світу. Третє, створює образ держави з божественною місією. Отут третє, воно, напевно, найбільш таке в плані пропаганди, і цього навіювання воно найбільш було потужне. У цей період змінюється і символіка влади. За Івана III з'являється двоголовий орел, герб, який асоціювався з Візантією. У церемоніалі двору посилюються імперські риси. Правитель починає виглядати не як князь серед інших князів, що було важливо, а як самодержавний володар. Тобто він вже починає себе припідносити набагато вище князя, і логічно, якщо ви хочете зростати там до імперії, потрібно якийсь вищий титул, який тебе буде робити легітимним в очах решта князів, які своїм соціальним і становим станом мають трошки посунутися, так би мовити. Але за Івана III це ще не відбулося, це відбудеться в його нащадка, який в історію війшов як Іван IV Грозний. Але за це зараз далі. Наступний ключовий крок – це, власне, правління Івана IV. У 1547 році він вінчається на царство і приймає титул царя. Це слово має особливе значення. Воно походить від слова «Цезар». Отут поворот, як то кажеться, і натякає на імперську спадковість. Тобто, деякі риси вони беруть з Візантійської імперії, деякі титулатури вони беруть з історії Західного Риму, тобто, власне кажучи, від самого Цезаря.
Ідея Третього Риму тут працює як ідеологічний фундамент. Якщо Москва – останній Рим, то її правитель має бути не просто князем, а має бути царем. У цей час історія починає переписуватися під зовсім нову модель влади. Літописні зводи 16 століття, зокрема Ніконівський звіт і Степенна книга, створюють образ безперервної історичної лінії від давньої Русі до московських царів. Тобто вони починають привласнювати князя Олега, Ігоря, Ольгу, Володимира, Ярослава Мудрого, всіх, там починаючи від Рюриковича образно і так далі. Тут одразу хочу теж окреслити, чи був Рюрик і чи вони називали себе вся династія князів Рюриковичів, і це наразі історики над цим багато хто спорять. І історія це не є якась статична наука, де раз придумали якийсь закон, там образно Ньютона, не знаю, там Архімеда і так далі, і скільки воно є, воно таке. Ні, тобто, якісь нові дослідження, нові розкопки, нові джерела, приходять нові постаті історичні, вони щось попередніх істориків заперечують, придумують свої і так далі. Це дуже завжди такий динамічний процес. Тому як є, воно так і є. Але, як мінімум, точно, що починаючи з князя Ігоря, в джерелах, в літописах є в різних підтвердження, тобто точно він був, так далі. І від нього, тобто це історики станом на зараз, вони найбільше можуть довести існування і так далі. І за рахунок того, що це були наші українські князі, а Москва, чим їй потрібно було чим ближче підібратися до Візантії і до Першого Риму, тому тут і присутня логіка, що вони старалися максимально себе притягнути, по-перше, до хрещення Русі, тобто так само і своїх московських земель в 988 році, тобто їм це було критично важливо, щоб, власне кажучи, в цій концепції Третього Риму, що вони зберігають православ'я, для них, і якщо ви себе поставите на їх місце, для вас також би було логічно, щоб ви і хрестили ті землі, і ви, хрестили православ'я. Власне кажучи, від Візантійської імперії. Тобто тут, знаєте, як ланцюг, як кайдани, воно отак все гарно переплітається, що як вірьовочка не в'ється, а вона приходить до одного того самого, до Візантійської імперії. Тому це дуже давній і дуже, скажімо, такий важкий процес, що, якщо це все в цей вузол Гордієвої розпутуєте, то, пазли, на жаль, дуже такі страшенькі складаються. Тобто, релігійна концепція поступово перетворюється на політичний інструмент. Важливо, у державних документах того часу немає прямої фрази «Москва, Третій Рим». Це ключове і це важливо, як офіційної доктрини. Але сама логіка мислення вже працює таким чином подібно, тобто вона вже вибудовується. Царська влада починає сприйматися як єдина законна. Тобто, будь-яке слово царя, це вже закон. Він міг страчувати, привілеювати і так далі, і так далі. Влада царя, вона є богообрана. І третє, відповідальна за весь православний світ. Тобто для них це легітимація на всі православні землі, на весь православний народ. І за це ми спілкуємося далі. І це має практичні наслідки. Будь-які рішення в плані розширення територій можна подати не як завоювання, а як захист віри або повернення земель. Таким чином, ідея, що виникла в монастирських листах, стає частиною політичного мислення цієї цілої держави. І саме це відкриває наступний етап, коли концепція Третього Риму починає впливати на зовнішню політику і формування імперської ідентичності. Після того, як концепція Третього Риму закріплюється у політичному мисленні московської еліти, вона вже починає впливати не лише на внутрішню ідеологію, а й логічно, що на зовнішню вже політику. У 16 столітті московська держава активно розширяється. За Івана IV підкорюється Казанське та Астраханське ханство. Починається просування на схід. Формально ці війни мають військово-політичні причини, але ідеологічно вони подаються як знецінення православної держави, як зміцнення її, власне кажучи. Тобто, що для московського царства критично важливо Астраханське ханство завоювати, і відповідність Казанське, бо без цього вони прожити, проіснувати не зможуть.
Ідея Третього Риму створює абсолютно нову логіку. Якщо Москва – останній центр істинної віри, то її розширення можна трактувати як історичну необхідність. Мол, якщо вони не будуть розширятися, в них не буде запасу міцності якоїсь, щоб вони могли існувати, жити і так далі, вони можуть зникнути, означає, що зникне релігія, зникне православ'я і буде тотальна катастрофа. Особливо важливо це стає у відносинах із західними сусідами. В першу чергу це Великим князівством Литовським і Річчю Посполитою, де проживає велика кількість православного населення. Московська влада починає використовувати аргумент захисту одновірців, політична боротьба отримує релігійне виправдання. Саме в цей період формується уявлення про, так би мовити, збирання земель. Воно базується на ідеї, що існує історична спільність, яку потрібно об'єднати під владою одного єдиного центру. Ідея Третього Риму робить цей процес морально легітимним. Важливо розуміти, це не унікальна практика. В Європі в той час також, багато є держав, які використовували аналогічні релігійні аргументи для обґрунтування, власне кажучи, своєї політики. Тільки якщо тут це було православ'я, то там це було відмінності, католицизм. Але в московському випадку концепція набуває особливої сили, бо поєднує релігію, історію, і, власне кажучи, державність. Тобто все одразу вкупі. Ще один важливий етап – 17 століття. Після церковних реформ і розколу стає очевидно, що ідея особливої, так би мовити, місії Москви вже настільки сильна, що навіть внутрішні конфлікти пояснюються боротьбою за правильну віру. Тобто, що-небудь, якщо хочуть скинути царя, якихось вбити бояр і так далі, це все раді правильної віри. Концепція переживає зміни династій, війни і кризи. Чому, запитаєте? Тому що вона дає просту і зрозумілу модель світу. По-перше, існує єдиний правильний центр. Що би не робилось, це правильно. Його влада має духовне виправдання, і історія рухається до виконання якоїсь певної особливої місії, яку, центр вам пояснить. Ця модель виявляється дуже і дуже стійкою. Навіть коли у 18 столітті Петро І починає проводити масштабні якісь модернізації, частково відходить від старих церковних форм, появляється ідея особливого історичного шляху, держава нікуди по факту не зникає. Тобто, якби навіть якісь реформи не проводилися, єдиний оцей вектор, він тільки по факту підсилюється таким чином. Вона просто змінює свою форму. І саме тому концепція Третього Риму переживає століття, бо стає не лише релігійною ідеєю, а частиною політичної культури. Але, власне, тут виникає ключове питання. Чи справді ця концепція була історично неминучою? Чи це була свідома конструкція, створення для легітимації влади? Це і буде головною темою нашого з вами наступного блоку. Щоб ми з вами могли зрозуміти справжню ідею Третього Риму, потрібно відокремити дві такі важливі речі. По-перше, історичну реальність, і по-друге, це історичну і політичну інтерпретацію. Почнемо з вами з фактів. У жодному міжнародному договорі 16 століття Москва не визнається офіційною спадкоємицею Римської чи Візантійської імперії. Західна Європа продовжує сприймати священну Римську імперію як головного носія римської традиції. Тобто в Європі була своя, так би мовити, оця третя Римська імперія, яка була продовженням із-за Карла Великого і так далі. Тобто вона в відповідності продовжувала Рим і Візантію. Тобто концепція Третього Риму не була міжнародно визнаною. Вона існувала тільки внутрішньо в рамках Московського царства. Та й все. Друге важливе спостереження. Навіть якщо у московських документах ця ідея не оформлюється як чітка державна доктрина, вона радше працює як світоглядна рамка, яка пояснює роль правителя і місце держави в історії. Історики все частіше звертають увагу, що формула Філофея дуже довгий час залишалася лише церковним текстом, а не політичним маніфестом. То, що ми з вами в відповідності раніше в цьому відео проговорили. Але саме тут і полягає її сила. Вона була достатньо гнучкою, щоб її можна було використовувати так, як
потрібно. Ну, тобто, був один русський цар, йому потрібно було так, використовує так. Скинули, вмер, помінявся на другого, ну, вже можна інтерпретувати зовсім по-різному. Можна було інтерпретувати як якусь певну духовну місію, можна, ну, якби, так би мовити, історичне виправдання влади, ну і просто банально як аргумент зовнішньої політики. Ще один важливий момент. Концепція Третього Риму виникає вже після того, як Москва значно зміцнила свою владу. Це означає, що ідея не створила державу, а навпаки, держава створила ідею, яка пояснювала її новий статус. Тобто вони спочатку виросли, так би мовити, нахапали земель, зрозуміли, що це треба якось виправдовувати для сусідів, для, можливо, потомків, нащадків і так далі, для чого було там класти купу життів московитів, ну, для того, щоб завойовувати якісь там ханства і так далі, і так далі. Іншими словами, спочатку з'являється політична сила, а потім ідеологія, що її легітимує. Це типова історична закономірність. Так працювало дуже багато імперій, починаючи від Риму, закінчуючи там Османською імперією. У випадку Москви концепція Третього Риму допомагала вирішити головну проблему. Як пояснити, чому відносно новий центр влади має особливе історичне значення? Простішою мовою. Вам, вашій державі там 20 років, ви претендуєте на спадщину тисячолітню історію нашої доби, ну і відповідності до нашої. Ідея давала відповідь, тому що після падіння Риму і Константинополя саме Москва зберегла істинну віру. Тобто виправдання було одне, єдине і просте. Були дві великі імперії, вони були релігійно правильні, ну і лишилися ми єдині релігійно правильні. І типу ми через то на це претендуємо. Але якщо подивитися з точки зору істинної науки, ця схема є елементарним банальним спрощенням. Думаю, це і так відчувається. Історія православного світу була значно складнішою. По-перше, існували інакші центри церковні. Зокрема, ми були, і багато інакше. Православні громади жили під різними державами. Ну, тобто не було такого, що якщо ми беремо там Візантійську імперію, то воно було все там в основному зосереджено і так далі. В Римській так само. Не було єдиного політичного центру, який всі визнавали. Ну, тобто не було такого, що якийсь синод, я не знаю, там зібралися представники всіх там православних громад, всіх повністю і так далі. Якесь народне віче, всі проголосували, і от царюшка всія там Росіюшки, ну, тобто він в відповідності вибирається як там правонаступник Третього Риму. Ні. Тобто це собі вигадалось, придумалось, бо так захотілося. Отже, концепція Третього Риму – це не історичний факт у якомусь певному прямому сенсі, а ідеологічна модель, створена для пояснення нового політичного порядку. І саме тому вона пережила століття, бо працювала як дуже сильний пропагандистський міф, який давав державі історичну місію. У наступному блоці ми підведемо з вами чіткий підсумок і відповімо на головне ключове питання. Чому ідея Третього Риму досі впливає на сприйняття історії, чому цей міф живе і існує по сьогоднішній день в ваших головах і, можливо, навіть в головах ваших нащадків. Якщо підсумувати і звести всі факти у єдину складову, можна побачити дуже чітку картину того, як виникла і чому збереглася концепція Третього Риму. Перше. Ідея з'являється не одразу після падіння Константинополя, а лише на початку 16 століття. Тобто Константинополь впав, ідея там через півстоліття виникла. Це означає, що вона не була спонтанною реакцією. Ну, тобто, впав Константинополь, треба реально якийсь центр навколо де гуртуватися. Ну, так сталося, це там в відповідності була Москва. Ні. Пройшло півстоліття, не треба було одразу гуртуватися, загрози ризику там православ'я не було. Ну, і в відповідності Москва просто собі вирішила вакантне місце заповнити. Друге. Формулу створює не держава, а церковне середовище, монах Філофей. Спочатку це було релігійне послання, яке закликало правителя берегти віру. Тобто релігійна людина, вона подумала, що треба релігію зберегти, закликала царя, ну і цар це собі так якось подумав, сприйняв і викрутив, як йому було гарно, дуже зручно для політичної інтерпретації.
Третє. Московська держава використовує ідею як інструмент легітимації влади. У період централізації вона пояснює для себе і всім навколишнім, чому правитель має особливий статус, а держава – особливу якусь певну місію. Четверте. Концепція не була міжнародно визнаною і не мала ніякого абсолютно юридичного правового статусу. Вона існувала передусім просто як внутрішня ідеологічна модель, яка формувала політичне мислення. Тобто вони собі зробили свою мильну бульбашку, самі в неї повірили, ну і з того часу по сьогоднішній день вони в тій мильній бульбашці живуть, вони собі просто якісь нові концепції придумають, ну, глобально не придумають, танцюють навколо неї єдиної. Якщо ви зараз в когось запитаєтеся, окрім простору СНГ, за якусь ідею Третього Риму, то все і так далі, ну, нацисти з цією ідеєю носилися. Багато хто з цим носився, ну, Європа, Америка, вони вже далеко взагалі, ну, дуже давно не про це. П'яте. Її сила полягала у просторі, вона пропонувала зрозуміти історичну схему. По-перше, Рим упав, Константинополь впав, Москва залишилась останнім центром. Ті впали, ми не впадемо. Ця логіка створювала відчуття історичної неминучості. Шосте. Ідея пережила століття, тому що частиною була, ну, так би мовити, цієї політичної культури. Вона змінювала форми, але завжди зберігала одну головну думку, особливу історичну роль держави, і тому та держава, на жаль, не падала. І саме тому концепція Третього Риму впливає на сприйняття історії навіть сьогодні. Ну, тобто це теж один із таких важливих стовпів, міфічних і пропагандистських, завдяки чому, ну, та Росія, вона і тримається одного єдиного пучка, і вона не розсипається. Хоча, якщо взяти на всі етноси, всі народи, купа національностей, які там в Росії зібрані, ну, тобто вони мали давно вже ті мурашки порозбігатися, і кожна ця народність, ну, тобто вона мала мати свій політичний центр, свою державу і так далі, і так далі. І саме тому концепція Третього Риму, ну, існує і живе по сьогоднішній день. Головний висновок дуже простий. Третій Рим – це не факт, який існував сам по собі, а історична конструкція, створена у конкретних політичних умовах. Вона допомогла новому центру влади пояснити своє місце у світі і стала одним із найсильніших історичних міфів всієї Східної Європи. І коли ми говоримо про цю ідею, важливо розуміти, вона більше розповідає не про Рим чи Візантію, а про час і обставини, у яких виникла, власне, і розквітла сама Москва. На цьому розбір наш з вами завершено. Якщо вам цікаво, звідки взагалі з'явилася назва «Русские», це, до речі, тема наступного нашого з вами відео, і як вона змінювалася протягом століть, це тема наступного відео на каналі «Контури історії». Якщо ви на нього ще досі чомусь не підписані, підписуйтеся, ставте лайк і поширюйте серед знайомих дане відео. Так YouTube більше розуміє, що воно цікаве людям, і починає його також більше поширювати. І також пишіть в коментарях, чи можна вважати ідею Третього Риму історичним міфом чи політичною реальністю. Також у вас тут будуть два QR-кода, за якими можна підтримати мене як автора і розвиток каналу. Ваш донат – це сприяння і допомога в роботі, в розвитку над новими відео. Ось, оскільки це забирає багато часу, ну тобто зйомка – це декілька годин часу, ось монтаж – це може бути там день-два, також воно забирає, ну тобто реально на це затрачається дуже велика кількість часу. Ось, тому якщо ви можете фінансово допомогти, є реквізити в описі під цим відео, 10, 20, 30, 50, 100 гривень, нема малих донатів. Це будь-яка сума, це ваш внесок, і ну, ви таким чином долучаєтеся до новітньої історичної історії, культури і допомагаєте це зберегти. Якщо не можете фінансово допомагати, підписуйтесь на канал, ставите лайк, поширюйте і коментуйте. Таким чином YouTube сам починає форсити, просувати ці відео, і все більша кількість наших з вами громадян, українців, вона зможе ці відео переглянути. Можливо, навіть сюди можуть забігти русські, також поспамити, також попереглядати. Ну і ми з вами все більше і більше будемо дізнаватися про нашу з вами історію. Побачимось з вами у наступних відео.